Гроші селу. 15 серпня програма «Здоров'я населення Слов'янського району» на 2012-2016 роки поповнилася ще одним заходом. На обласному конкурсі міні-проєктів пропозиція ініціативної групи села «Долина» виграла фінансування у 100 тисяч гривень. Гроші з обласного бюджету підуть на ремонт фельдшерсько-акушерського пункту. Відремонтують покрівлю, стелю, стіни, вікна і двері. До 100 тисяч обласних грошей 23 тисячі гривень додасть районний бюджет, а 21 тисячу планують віднайти з інших джерел. Створення належної матеріально-технічної бази дозволить поліпшити якість медичних послуг, покращити умови перебування хворих, забезпечити належні санітарно-гігієнічні норми, температурний та протипандемічний режим у медичних закладах. Також фінансування з обласного бюджету отримали ще 7 міні-проєктів вартістю більше 60 тисяч гривень. Наступна сума – 850 тисяч гривень. Субвенція з обласного бюджету піде на ремонт шкіл, дитсадочків, їхніх котелень та системи опалення. Депутати Слов'янської районної ради одноголосно затвердили усі зміни до програми економічного та соціального розвитку району на 2012 рік. Також розподілили ще 5 мільйонів з державного бюджету. Внесли в нашу програму соціально-економічного розвитку і також виділили сільським поселковим советам для освоєння цих средств. Основне було змінення на цій сесії. В основному ці гроші йдуть на дитячі навчальні заклади, на ФАПи, амбулаторії, на соціальну сферу. До того ж, на сесії окремим рядком виділили кошти на проєкт відновлення мережі зовнішнього освітлення селища Андріївка.